Бізнес на Кіровоградщині розвивається попри складні часи. Про це заявила президент Кіровоградської торгово-промислової палати Ірина Саєнко, звітуючи про діяльність організації за минулий рік. Важливим досягненням керівниця вважає створення центру підтримки експорту, який допомагає місцевим бізнесменам вийти на закордонні ринки. Також за сприяння палати були організовані виставки, на яких свою продукцію презентували сотні виробників зі всієї України. При торгово-промисловій палаті діє благодійний фонд підтримки українських військовослужбовців. За час його існування кіровоградські підприємці допомогли батальйонам територіальної оборони та військовим підрозділам на суму понад 1 мільйон гривень. За сприяння розвитку економіки області кіровоградським бізнесовцям подякував очільник Кіровоградщини. Хочу подякувати представникам бізнесу Кіровоградщини, адже минулий рік, не дивлячись на всі його складності, ми досить достойно з економічної точки зору закінчили. Область отримала майже на 17% більше податків, ніж це було в попередньому 2013 році. Ми активізували інформаційні, юридичні, іздательські конференц-услуги. Ми дійсно стали сучасним, комфортним, діловим центром. О чому це говорить? Навіть во время кризису бізнес работает.